Життя після виборів продовжується. Ще вчора ми йшли голосувати, а вже сьогодні чекаємо офіційного оголошення результатів виборчих перегонів, від якого, безперечно, залежатиме майбутнє нашої країни на наступні роки. Ми ж запитали у покровчан, як вони оцінюють 5 років президентства Петра Порошенка і що із втіленого ним у життя вважають найбільш позитивним. За це час краще пенсійна реформа для мене суттєва. Я підтримую медицинську реформу. Ну і так, створення армії. Все-таки вона нас захищає. Ну, звісно ж, це безвіз, тому що це, правда, дуже добре. Пенсію трохи додав людям, зарплату. Не знаю, що сказати даже. На мой взгляд, не помінялося совершенно нічого. Ну, тільки один то безвіз. Порошенко много вообще-то сделано. Первое, що пройшли исключительно вибори без фальсифікації. Это одно. Второе, безвіз. Третье. Ну, выбрал направление для Украины. Последнее самое выдающееся – это Томос. Как бы там кто ни говорил, что это там не заслуга президента, все равно он свою лепту внес. Вот. Не знаю, думаю, как и каждый президент, он делает какие-то шаги для улучшения жизни своих граждан. Безвіз – це по-перше. Ну, по-друге, даже не можу сказати. Безвіз – це його, ну… Заслуга країни. Що ще? Це вже важче. Дані екзит-полів та попередні результати підрахунків голосів говорять про перемогу у другому турі президентських виборів Володимира Зеленського. Отож, ми поцікавились у містян, чого вони очікують від нового глави держави. Рішення якогось з війною. За Крим нічого не можу сказати. Дуже хочеться. Зарплати хочеться, щоб піднялися. Всего хочется, мира хочется, всего хорошего хочется. Окончание войны, в первую очередь, забота о пенсионерах, ну и наведение порядка в стране, потому что уже это все надоело. Чтобы наступил мир, чтобы был порядок, чтобы старики не побирались по улицам, не ходили с протянутой рукой, чтобы детям было обеспечено будущее. Всего ждем, зарплат, мира, как минимум улучшения уровня жизни. Возможно, борьбы с коррупцией, чего он обещал. Пенсію, щоб збільшили, з медициною навели порядок, ну, щоб людям краще жилось. Всі цього очікують. Війна, щоб закінчилася. Війни не треба. Повищення, скажімо так, соціального статусу України в Європі. Ну, я думаю, щоб наладили в першу чергу дороги. Стабільності. І окончання, звісно, війни. Остальное будет работать, все получится. Підвищення зарплат хотілося б і щоб війна закінчилась. Це єдині вимоги. Чи здійсняться сподівання людей, покаже час. І це вже буде нова сторінка історії нашої країни.